Гладенькі дороги, літаки в небі та доріжки для велосипедистів. У 2015-му черкастям встигають наобіцяти золоті гори. Найгучніші обіцянки «Віка новини» зібрали до підсумкового топ-5. Чого чекати черкастям вже наступного року, Катерина Ковбій знає. Новенькі, рівні та без жодної вибоїни. Обіцянкою європейських доріг черкастів годують весь рік. Оновлення та покращення, між іншим, обіцяють багатостраждальним вулицям Героїв Дніпра та Сурікова. Ну, от бачите, що тут твориться? Це скільки я себе пам'ятаю, стільки от це тут обіцяють все зробити. Перші ремонтні кроки тут починають робити тільки наприкінці грудня. Та божаться, у наступному 2016-му Сурікова буде і оновлена, і розширена. А на цих кадрах летюча невдача. Черкаський аеропорт, обіцяли, вже цього року запрацює наповну. Літаки звідси мали доставляти черкастів аж до Болгарії та Словенії. Та не склалось. Та навіть так керівники литовища налаштовані оптимістично. І впевнені, черкаський аеропорт складе конкуренцію Бориспільському вже в наступному році. Ти – шкільний документ, тобі – знижку. Восени черкастцям обіцяють пільговий проїзд. Світить він, запевняють учням та студентам. За квиток ті платитимуть вполовину менше. Коли саме учнів та студентів здивують перші проїзні знижки, не уточнюють. Та запевняють, бюджетним квиткам бути. Обіцяють покращення і тим, хто перевагу надає не громадському транспорту, а велосипедам. У 2015-му на розвиток велоструктури виконкомівці закладають 22 мільйони гривень. Їх збираються витрачати 5 років. За них подумають облаштувати смуги і доріжки для роверів. А також безпечні велопарковки, прокат двоколісних та просвітництво черкастів. Та чи здійсниться це, вирішуватимуть депутати. Годують обіцянками черкаських театралів. Тим після горизвісної пожежі обіцяють театральне оновлення. Як із ним не складається, бажаться встановити над згарищем хоча б дах. Перший сніг актори зустрічають без даху над головою. Та від Кабміну таки отримують понад 16 мільйонів гривень на довгожданий ремонт. Витратити їх доведеться вже в наступному році. Катерина Ковбій, «Віка новини».